Я сьогодні не дуже в хорошому настроєнні. Всю ніч снилися сардельки з сиром. Утром папки кажу, ти не хочеш зганяти в магазин, купити мені упаковочку сардельок. Знаєте, що він мені сказав? Що гроші всі у мамки. А ви знаєте, що то за жінка? До неї ж лучше не підходить. Ви просто подивіться в мої глаза, як я хочу сардельок. По моїм глазам видно, що я сардельок хочу.